Його величність – вальс. Традиційно, як і кожного року, у театрі імені Щепкіна відбувся урочистий бал серед лідерів учнівського самоврядування Сумщини. Як це було? Дивіться далі у сюжеті. Чарівні дівчата у розкішних сукнях, елегантні хлопці у класичних костюмах. Казкова атмосфера балу захоплює. Більше 400 учасників із затамуванням подиху чекають свого виступу. Ми з міста Путивль і сьогодні ми приїхали, щоб підняти собі настрій, потанцювати. Наші хореографи, ми з ними вчили ці танці, і ми вчили. Це вечір, котрий проходить майже кожного року перед самим святом. Очікується святковий настрій і задоволення людей. Взагалі, я вважаю, що в нашому місті можна проводити більше таких заходів. Ми чекаємо сьогоднішнього вечора дуже хороші позитивні емоції і хороше настроєння. Не тільки дівчата, а й хлопці з нетерпінням чекали свята. Я тут неоднократно бував на балу, і це нові емоції. Ми ходимо на народні танці, ми проходили 11 років, і все. Ну і помимо того, ми ще бальними займалися. І ось, коли усі приготування завершені, звучить музика. Пройшов час його величності вальсу. Традиційно, окрім вальсу, учасники танцювали мазурку, польку, стародавній полонез і французьку кадриль. Окрім танцю і інші цікаві розваги. Щороку напередодні новорічних свят у театрі Щепкіна проходить бал серед найкращих учнів різних шкіл Сумщини. Цей рік не став винятком. Сьогодні цілий день у нас такий проходить захід. З'їхалися з усієї області у нас лідери учнівського самоврядування. Сьогодні якраз вони діляться своїми враженнями, хто як працює, своїми напрацюваннями. Лідери обмінюються, знаходять друзів. Ну, тобто такий захід, така тусовка молодіжна. Та не усі присутні кружляють на паркеті. Голова облдержадміністрації серед глядачів. Проте обіцяє, що наступного року обов'язково виконає декілька елегантних па. Сьогодні я не буду танцювати, бо я не вмію, чесно кажучи, танцювати. В школі в мене було дві такі спроби зайнятися танцями, але всі партнерші відмовились, партнерки, бо я їм наступав на ноги. Учасників балу переповнюють яскраві емоції. Тут добре, вишукано, наче в сказці. До речі, там з вікна наша головна ялинка, і це так прикрашає дуже. Лілія Комендантова, Віталій Старостенко. Новини СТС.